Директор Миколаївського ліцею номер 2 Володимир Федоренко показує зруйновані кабінети, в яких ще 2 роки тому навчались діти. Каже, заклад в 2022 році 4 рази обстріляли російські війська. Найбільше руйнацій завдала ракета С-300, яка поцілила в корпус ліцею. Вивалила кусок нашої будівлі, ні одного цілого вікна, ні одних цілих дверей не залишилося, повибивало все. І біда така, що і комунікації, які під землею, і комунікації, які всередині приміщень, це ж їм уже більше 30 років, вони пластмасові, ту чугуні, від цього, стресу, скажімо так, вони почали також лопатися. Постраждалих корпусах закладу благодійники Save the Children замінили понад 80 вікон та 25 дверей, говорить Федоренко. Також завдяки іншим благодійним організаціям облаштували й тимчасове укриття. З кінця листопада 2023-го реконструкцією напівзруйнованого корпусу ліцею займається підрядна організація «Житло-Промбуд-8», розповідає її технічний директор Олексій Цуркан. Виконали вже роботи демонтажні аварійної стінки. Виконуємо в даний момент підсилення фундаментів. Зараз от накриваємо покрівлю. Фундаменти закінчуємо, женемо стіни для того, щоб оцей корпус ми могли закрити вже знаружи. На даний момент производяться демонтажні роботи для подальшого будівництва радіаційного укриття. В середньому десь на 250 чоловік обов'язково будуть робитися ліфт для людей з особливими можливостями. Реконструкція корпусу запланована за державні кошти. Загальна кошторисна вартість проєкту становить 217 мільйонів 700 тисяч гривень, каже заступник начальника управління капітального будівництва Департаменту містобудування, архітектури, капітального будівництва та супроводження проєктів розвитку Миколаївської обласної військової адміністрації Денис Білосвіт. Однак підрядна організація, яка перемогла в тендері, виконує роботи за меншу суму. Договор був заключений на 145 мільйонів 588 тисяч по виконанню даного типу робіт. Тобто роботи передбачаються згідно проєктно-кошторисної документації 18 місяців. На сьогоднішній момент підрядник за свій кошт проводить будівельні роботи, так як ще лімітні призначення не доведені до департаменту. За інформацією управління освіти міської ради, в Миколаєві внаслідок російських обстрілів пошкоджено 50 шкіл. Значних пошкоджень зазнали 7 закладів. Протягом 2023 року поточний ремонт будівель проведено в 9 школах. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, новини, Миколаїв.